Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 4 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Будувати притулок для тварин у Нетішині немає сенсу. Такої думки перший заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, для тварин це тюрма. Волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович каже, 5 років тому мер обіцяв збудувати притулок, де нині перебувають безпритульні тварини. Дивіться в сюжеті Лесі Боровець. У тимчасовому притулку для безпритульних тварин перебуває більше сотні собак. Облаштували його волонтери власними силами на приватній території, де немає відповідних умов, розповідає волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович. На притулку немає ні води, ні світла, нічого. Силами волонтерів була зроблена буржуйка для того, щоб готувати, кашу варити. Вода привозна, стоїть бочка і все. Силами волонтерів були построєні пару вольєрів, построєні пару будок, з чого мали, з чого звозили. Побудувати притулок для тварин місцева влада обіцяла ще 5 років тому, каже Марина Котович. Тоді йшлося про те, що є ділянка та кошти. Возили нас, дивилися, шукали все. Потім знайшлася причина, що забор дуже класний вокруг стоїть, вокруг того місця. І опять же ж таки, земля чиясь. Я вважаю, що теперішній мер притулка не побудує. На утримання та контролювання кількості тварин з міського бюджету виділяють 350 тисяч гривень в рік, говорить перший заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, розробка документації для будівництва притулку у 2017 році оцінювалась у 250 тисяч гривень. Цьогоріч ця сума буде вищою. Віддати тільки за проєктну документацію стільки коштів, скільки можна потратити на харчування тваринам, на їхню стерилізацію, ще щось, просто немає такого бажання. Просто це тільки на документи і то, які не факт, що пройдуть експертизу. Будівництво притулку проблему з тваринами не вирішить. Потрібно контролювати їхню чисельність, каже Іван Романюк. Притулок для мене лічно – це тюрма. Для тварини, яка повинна пробігти за сутки порядка десь 5 кілометрів, і це тоді нормальне буде здоров'я, закрити в клітці 20 на 20, це знущання, а не допомога. Тому я вважаю, що притулок – це не панацея. Ветеринари вважають, притулок потрібен. Та для зменшення кількості безпритульних тварин потрібно виховувати почуття відповідальності за домашніх улюбленців, каже ветлікар Федір Годованюк. Я за те, щоб побудували притулок і робили, як є теж практика з-за кордону, що люди могли звернутися на притулок і взяти тваринку звідти. Треба не так боротися з бездомними тваринами, а боротися з причинами, щоб їх не було. В першу чергу треба боротися, скажімо, виховувати в людях, якщо вони беруть тварину, то є правила і обов'язки. Леся Боровець, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Охочих отримати компенсацію від держави в рамках проєкту «Муніципальна няня» на Хмельниччині не зареєстровано. Про це повідомляє начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Нагадаю, відшкодування коштів одному з батьків, які мають дітей до 3 років, на послуги няні почали діяти в державі з 12 лютого. Сплата послуг няні батьками, а потім вони звертаються до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення за відшкодуванням. Відшкодування буде проводитися в розмірі, як я вже зазначив, 1626 гривень. Проте няня має бути офіційно працевлаштована фізичною або юридичною особою. Між нею та одним із батьків повинен бути укладений договір про надання послуг. Це вже питання до цих фізичних осіб, вони мають бути підприємцями, вони мають вести відповідну економічну діяльність, яка підпадає під податкове законодавство, мають відповідно сплачувати податок, а також єдиний… А який розмір орієнтовний хоча б? Поки що десь в районі 200-300 гривень. Крім того, вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Оскільки вони займаються цією діяльністю, вони мають також в пенсійний фонд сплатити єдиний соціальний внесок.
Перший міжнародний фестиваль ресторанних технологій відбувся у селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Участь у ньому взяли 150 учасників з Туреччини, Македонії, Ізраїлю, Албанії, Словенії, Хорватії, Індії, Чорногорії, Білорусі та України. Ви зараз можете бачити, як відбувалися кулінарні змагання. Директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема повідомила, на фестивалі влаштували майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальну програму. Кулінари представили страви народів світу, розповіла віце-президент Українського кулінарного союзу Людмила Радченко. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати. Веснянками та кривим танком у Хмельницькому зустрічали свято весни. Відбулося дійство в міському парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Фольклорні та хореографічні колективи Хмельницького представили концертну програму. Для відвідувачів парку розгорнули ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. Також під час свята відбувся загальноміський кривий танок та символічне спалення опудала зими. Більше розповість моя колега Дарина Денисенко. У Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана звучать веснянки та гаївки. Для хмельничан та гостей міста облаштували фудкорти, ядки з різними виробами та 10 фотозон. Ряд заходів вже відбувся. Це і заклади освіти свою концертну програму показали на головній сцені. Заклади управління молоді і спорту також показали свою концертну програму. Особливість цьогорічного свята зустрічі весни є загальноміський кривий танець, розповідає Артем Ромасюков. За його словами, до нього залучили не лише танцювальні колективи міста, а й хмельничан. Вони пройшли хороводом від центрального входу у парк до головної сцени. Кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І тобто цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Перша участь у загальноміському хороводі брала Карина Бас, дівчина, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Карина каже, запропонували від навчального закладу взяти участь у кривому танці. Така ідея громадськості влаштувати таке надзвичайне свято неймовірно сподобалась мені, моїм знайомим, і всі ми разом вирішили сюди прийти. Після кривого танцю керівники дошкільних навчальних закладів Хмельницького представили свій танець зустрічі весни. Продовжили свято спалюванням символічного опудала зими. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Хмельничанин Любомир Міхалець виборов золото на міському шаховому турнірі пам'яті Анатолія Сургунда. Про це повідомив директор шахового клубу Олександр Сарафін. За його словами, друге місце посів Сергій Яковлюк з Умані, бронза – Олега Поліщука зі Старокостянтинова. За перемогу у 20-му міському шаховому турнірі, кадри з якого ви зараз бачите, змагалися спортсмени з 7 областей України. Команда Староушицької об'єднаної територіальної громади перемогла в чемпіонаті Кам'янець-Подільського району з волейболу серед ветеранів спорту, повідомляє організатор змагань Віктор Дорош. Фотографії, зроблені на змаганнях, ви зараз бачите. Друге місце посіла команда Оринина, третє – Гуменецької ОТГ. Кращим гравцем визнано Ігоря Чорного з Оринина, кращим розігруючим судді визнали Сергія Григорієва з Староушицької ОТГ, кращим нападником став Ігор Герук з Гуменецької ОТГ. Ветеранський волейбольний чемпіонат завершиться 16 березня змаганнями жіночих команд. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках новин о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!